Шановний тато, запрошую вас до школи. Що до поведінки з сином? То ви батько самого Сергійчука? Так. Скажіть мені, шановний батько, а ваш син взагалі краще чи ні? Клас, знаю тато по голову. Зараз. А ви знаєте, що він вчиться на одній двійці? Ой, та не може він погано вчитися. Чого це? Він в школі вчиться 16 років. Ви все знаєте. Як? Сашу, 2 на 2. 4. У вас? Це ж елементарно. Сашу, 2457 помножити на 9575. 450442. Не може бути. Добре, добре, я повірю. А що ви скажете на те, що він курив на перерві, а потім мені цілий урок каже? Сашко, кілька разів я тобі повторю. Переходь на пиво. А ще я йду по коридорі, бачу, а він з дівчинкою цілується. Сашко, ти відома жінка і дівчинка. Пані, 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 пані,